Я прочитала з книг Еклезіаста, що нового під сонцем вже не буде. І в суєті роботи і багатства, як і колись, живуть сучасні люди. Є хаосу гріховного багато, бо покидає немовлятко мати, бо тато, що сп'яні від алкоголю, дає рукам агресію і волю. Бо злодій проголошує молитву, щоб не піймали, коли лізе красти. Бо вміють люди в світі говорити по розрахунку, статусу, по масті. Ми бачили, як на одну проблему два погляди і мінімум дві правди. І як спокійно син переступає через батьків, не слухає поради. Як хтось когось загнав у певні рамки і міцно-міцно затиснув лищата. Як сіра миша раптом вийшла в дамки і стала силу всім демонструвати. Як комплекси, здобуті у дитинстві, людину перетворюють на монстра. І як дає та думка на солоду, що чиїсь горе, то за мене помста. Гріх проти нас. І тут усе логічно. Що хтось один поляже в полі бою. Якщо ти не наповниш себе вічним, то суєта поповниться тобою. Є дуже ніжний сатанинський метод відволікти тебе. Щоб ти у поті, як білка в колесі життя пробігши, не виріс духом, а прожив по плоті.